Привіт, друже! А ми продовжуємо з тобою проходити гру Hogwarts Legasy. В минулій серії, думаю, ти пам'ятаєш, що ми були в забороненій ділянці бібліотеки, тобто... Так, чекай, нам сюди. Забороненій секції бібліотеки. А зараз нам треба до професора Фіга. І будемо дивитися, як буде розвиватися сюжет далі. Не забувай поставити лайк, коментар. Можу розказати друзям. Це вже на твій вибір. Я буду приємно здивований, побачивши декілька лайків під цим відео. Так, ну що ж. Так, нам сюди. Почнемо, подивимося. Ми якби самі сходили, ми мали йти разом з ним, але пішли без нього. Тому, я думаю, він не буде дуже сильно задоволений цим. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. Вони тільки зараз побачили, що я прийшов. Sir, Давай I was able помішаємо to йому. search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Взагалі не шифрується, типу цей чувак ще не пішов, а він розказав, що був в забороненій секції. Не боїшся отримати по своєму перу? What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Що ж там такого цікавого в цій книжці? Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive, Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Коротше, професор разом з книжкою відправляється в Лондон, він там її буде вивчати в цей час. Бо його в Лондон направив директор. Revelio. А ми будемо вивчати зіллєваріння, різну магію і порекомендував нам поспілкуватися з друзями, що ми теж можемо в них чогось навчитись. Пошта нам прийшла. Ага, зразу від обох. Так, нас запрошують знову на дуель. Говорить, що він пройде на тому самому місці, де завжди. Окей. Я б не відмовився на дуель піти. Так, тут у нас щось є щось прокачати.
Вроді би ні. А зі шмоток. Я, до речі, в інтернеті випадково побачив такий маленький спойлер, що можна поміняти зовнішній вигляд, ну, наприклад, на все, що було в нас до того. Не обов'язково ходити от в цих шторах, а можна взяти собі, наприклад, цю чорну. І я, напевно, так і зроблю. Чому б і ні? Вона виглядає набагато ліпше, приємніше, як мінімум, для мого ока. Шапку можемо залишити. Тут тільки зняти можна. Зовнішнього вигляду не поміняєш. А тут теж тільки зняти. Ну, принаймні тут ми поміняли зовнішній вигляд. І тут можна змінити. На що? Якесь плаття таке ніби. Я б, напевно, змінив би або на цей, або на цей. Нехай буде так. Як би не було, виглядає, ну, все ж таки краще. Другий лист я не буду читати, оскільки хочу піти на дуель. Тобто я її лист не читав, але вона просто сама зі мною поговорила і запросила мене в Хоксміт, типу. Карта. Ого, дивись, тут є прям... Такої карти ми ще не бачили. Це карта типу світу. Більша частина покрита туманом. Ну, як тільки ми будемо, я так поняв, там бувати, ми будемо її розблоковувати. Так. Добре. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. У нас не листи, а прямо голосова пошта виходить якась. І куди нам тут направлятись, якщо і там, і тут просять бути? Типу, я б хотів взагалі-то на дуель. А тут на що? Ну тут треба йти прям солідно. Ух ти що, а завдань трішки побільшало. Я навіть не знаю, як вибрати. На дуелі я не запам'ятав, чесно, трошки, де в нас тут дуелі. І якось воно не показує. Карта Хоксміда ще є. Ага. І не показує дуель. Я би сходив би на нього. Угу. Ну йдемо тоді в теплицю. Більше варіантів я не бачу. Більше варіантів немає. Ну тут якісь метелики. Відправляємося на заняття. Так не можна. Ну, я принаймні попробував. На заняття треба йти пішочком. Так що якраз і подивимося знову. Ну, ми вже, чесно, вже оцю частину замку ми вже оббігали прям так конкретно. Ну, не махай руками. Але щось цікаве чи просто тупичок? Цю частину замку ми вже з тобою протоптали нормально. Хотілося б побачити щось нове. Як мінімум, там, де буде травологія, то ми ще там не були. Буде щось новеньке. Revelio. Ходиш цим Ревеліо, все перевіряєш. Прям музика. Чітко. Не бачу, щоб ще картина типу тут грала музику, і тако досить приємно. Якраз для цієї місцини. Теж нічого цікавого не бачу. Ну, йдемо на урок. Revelio. Ага, ось тут щось є.
Так, і ось тут цей вогник, за допомогою яким ми можемо телепортуватися. Так, ми його відкрили. Давай оглянемо ще тут, що є у нас. Тут щось можна зібрати. Чому би ні? Те, що можна зібрати, треба позбирати. Ого! Досить глибоке, я не думав, що тут так глибоко буде. О, а тут прям спуск. Клас, ну тут тоді зрозуміло, тут прям такий басейн. До речі, в мене була одна думка на рахунок цих скринь. Він, типу, коли нас бачить, він закривається. В нас тут є ж, типу, магія, яка робить нас невидимою. Бо я вже, звісно, забув. Ми цей рядок ще не можемо заповнити, я так розумію. Чи ні? Яка робить нас невидимим. Попробуємо підійти. Коли він нас не бачить, може ми зможемо його відкрити. І... Прикинь. Це було неочікувано. Я, ну, чисто попробував. І вийшло. 500 монет. 500 монет він в собі ховав. Круто, а скільки ми за ці всі серії з тобою їх бачили і не знали просто, як відкрити. Але ми все одно раніше би не відкрили. Тільки, ну, ми просто не вивчили ще цієї магії. Так, можна сюди. Тут закрито. А на другому поверсі. Мені ще не крутить дуже сильно на уроки. Я тут хочу все дослідити. Ті рослини позбираю. Тут ще якісь скрині, ще монети. А тоді вже підемо на основний урок. Так, ну тут вже третій поверх. Вроді би нічого цікавого. Ну, вертаємося назад тоді. Коли ми сюди прийшли, я навіть не бачив, що тут стільки поверхів. Мені здавалося, що тут тільки один поверх та і все. Ну, там ще побачили один вниз. Тут знизу щось є. Оце закрито. Ну добре, йдемо на урок. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Нова розочка в нашому How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. О, корінь мандрагори я знаю. Наушники не забудьте роздати. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Що тут таке, ніби два шампіньйони в вухо запхали? Grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Ну, потягнули. Такі собі уроки. Треба було потягнути мишку на себе. Я надіюсь, вони там зверху скло відновлять. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo. Ну от, все окей.
Скільки грошей I'm very це sorry about би that. зекономило мені в Yours житті. was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Це весь урок? Ми просто пересадили, типу, горшки? Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Ну, типу, нас похвалили, що ми просто пересадили мандрагору з горшка в горшок. Ну, крім крику, там нічого складного якби не було. Ну, типа, дійсно, так і оглохнути I'll можна. say. Nearly went deaf. Well, yes, of course the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears protected. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Короче, окремий урок для нас з тобою, щоб посадити бадьян. Star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Dittany's Okay. restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Ну, у нас тільки це є. Ми посадили. Зразу дощ пішов, все полив. Зручно. Ну, все? Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor по 10 хвилин та й Sharp буде tell you готово. about that. Типу він за 10 хвилин What say виросте. we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back Йдемо and see кормити me з when тобою you're капусту? finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Ну, пішли. Пішли покормимо капусту. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Якось він говорить так з нами дивно. Він щось говорить, десь в ту сторону, всю. Це проявляє неповагу. Я б з ним не спілкувався після такого. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. Нам донизу. Here we are. Home of the Chinese chomping. Go on. Grab a few of those cabbages. Oh, there is. Just mind your fingers. I almost lost the stomach. Incendio! Don't worry. Accio. No, then put it back on. Trust me. You do not need to go through that. Можна потренуватися. Incendio! Так, ну нам треба покормити капусту. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. А ми просто її збираємо і не кормимо. Я думаю, треба покормити. Ну все. Incendio! Так, відкрили меню інструментів. Look at that. They'll chomp on anything Прикол, they можна can. кидати капусту і вона нападає на манекен? Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did say А на they мене would be нападе? roaming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants.
Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it Прикольно. alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Типу, можна використовувати їх в бою, от накидав пару штук, там відійшов, відновив собі здоров'я і б'єшся далі. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Ну, познайомила нас з тобою з капустою. See you back in class. І в майбутньому ми, якби щось, можемо її купити. Якщо вона нам буде потрібно, типу, поповнити собі декілька штук. Ну, під час бою я не знаю, буде вона ефективна чи ні, але на манекен нападала досить непогано. Так що в майбутньому побачимо. Може і пригодиться. And with that helpful reminder as to why we should always wear our I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Вона візуально по віку, ну, десь таке, як ми з тобою, ну, може, там, на декілька років старша, а вона вже викладач. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology не is дуже. a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Їй дуже подобається спілкуватися з новачками. В загальному я вже знов чекаю якихось боїв, тоді, ну, типу, тому хотів піти на дуель. Там ходить з паличкою. Зі всіма можна поговорити, але в мене ще багато завдань. Заняття по зіллєварінню. Давай їх візьмемо. Як далеко до них іти? Можна сюди телепортуватись якось. Ну і попробуємо, може буде все-таки ближче. Ще з телепортами теж непонятно. Вони бувають то знизу, то зверху, типу на якому рівні ти можеш досить близько, типу, телепортанутися, тобі так здається. Але ти там на 3 поверха вище або нижче. І це взагалі не зрозуміло. Буде зіллєваріння. Внизу є, може, щось цікаве. Перед тим, як іти, тут треба все обшукати. От, не дарма пішов. Тут закрито. Коли ми навчимось відкривати замки? Ну, я ще не вмію взламувати, а стільки... Все першого рівня, тобто ми, якщо навчимось, то зможемо зразу це зробити. Тут нічого не бачу. А, тут ваша є скринька. І якийсь лист. Коротше, до магазину там відвідувачі приходять вночі чи через чорний хід, свитки туди доставляють. І от вони стурбовані. Оце писало і в листі. Ну що ж, що будемо варити? Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan Weld potion.
Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal Будемо a вчити відвар, variety of який injuries. нас може It can heal some injuries, полічити. but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Таким ми вже з тобою лічилися, десь нам давали, коли ми тоді через ту карету телепортувались, нам вроді би давали тоді Use a відвар. strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Ну, типу, тут накосячити, мені здається, буде дуже сложно. Тут не треба ні тримати кнопки, нічого там, ну, просто нажати. Зараз дістає, і ложка сплавилась. Так, в іншу сторону мишкою. Має бути готово. Декілька капель, тут насипав, все, помішав і все. Нічого складного. Ой, в того взагалі якийсь синій, щось не то. I see most of you have not forgotten how to stir. А в нас теж синій якийсь. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Коротше, будемо варити нове зілля по рецепту, який ми з тобою купили в Хоксміді. Всі інгредієнти ми можемо взяти у нього в кабінеті. My parents considered keeping Але це me тільки на цей раз. На наступний нам прийдеться це все купляти. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Я вже там був в цьому кабінеті, і там вкрив його. Ну, типу, скриню і забрав монети. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Коротше, він просить, щоб ми зайшли в кабінет, ну коли б не в кабінеті, взяли ще йому якийсь там порошок для його зілля. А, не порошок, а перо. Вибач. Ну, так прочитав. Ну давай, I'll get возьмем. you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Ну давай, може на майбутнє, типу, Your potion should not be that. він нам допоможе. От і перо. Так, а це все мої інгредієнти. Ну, типу, все. Тут ми вже були. Revelio. Вже все зібрали. Типу він в майбутньому може нам просто допомогти в якихось наших справах. Так що Head занесу which йому wizard перо. always has a few potions on hand. На тобі перо. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Ну, цікаво, що він зварить. Я так розумію, він з нами поділиться. Should you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Так. Нам треба приготувати оце. Зілля. Ми просто нажали і все готово. Воно
воно само мішає, чи то я нажимаю, не можу пам'ятати. Воно все-таки треба нажимати. А, ні, воно все вариться. Саме, я не... Ну, не складно, я думав, треба буде щось робити, встигати, клацати. Все, готово? And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Ну, Wait. це it's було not не supposed важко. to- Get it! Dragon Dog! Коротше, в нього щось вийшло, то не те, що він хотів. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice was... I brewed an Adurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Ай-яй, спалили нас. Не I'm not розумію, sure про what що you're ви. Ну, talking типу, about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Коротше, порекомендував нам I think попрактикуватись each of us has had в enough excitement зіллеварінні, for one day. знайти Class is собі dismissed. місце і казанок, в якому я буду це робити. Ну окей, а нас чекають далі з тобою пригоди. Що в нас там далі було? Завдання. Ну от, я би пішов на битву на паличках. Хочу, прям хочу. Тут має бути прям зона телепортації досить близько. Прям біля входу, вроді би, якщо я не помиляюсь, вона була. Так що це буде швидко. Та, це якби, ну, не основне завдання, але тренуватись треба. Наскільки я бачу, поки що бійок в нас небагато. Ну, погнали. Hello, Lucan. Is the final round of Cross Wands ready? Big match today. It all Забув собі comes down настроїти. to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Давай, Себастьян, буде. Then let's get started. Так, а можна буде поставити на паузу, щоб We настроїти can make this себе? a real victory. That's the О, spirit. тут же 4. Почекайте хвилинку, будь ласка. Будь ласка. Не нападайте. Капслок, прив'язка до цілі. Дивна кнопка. Блін, незручно стрілочками переключатися. Так, секунду. Тут, по суті, більше нічого такого і не поставиш. У мене всього тут 3 штуки. Ну, окей. Ай. Не получилось. Accio. Incendio. Так, я ще не привик. Incendio.
Так, от фіксація по цілі. Тепер фіксує. Це така червона. Червона точка. Ну є. Все окей. Фіксація по цілі зручна штука. Переключати ж між цілями проблематично. А фіксуватись добре. I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize. Що за приз? And so Він it якийсь is не my дуже задоволений great тим, що... honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Що за приз? Мені покажуть. А, типу, які шмотки нам дали. Типу, ще раунд можна, так? Добре, все, хватає нам битись. Так, а ну йди сюди, я там бачу сторінку літала. Є. Та нагору якось попасти можна? Може і можна. По суті, нам вже треба інші завдання. Попасти сюди неможливо. Це все придумано для таких, як я. Яким в кожну дирку треба запригнути. Ну що ж, дивимося, що у нас там далі по завданнях. Так. Ну давай, ідемо з нею. Так, вона в Хогсміті. Я ж... А, я не можу сюди телепортуватися, мені прийдеться бігти пішки? Так, чекай, Хогсміт тут, правильно? А це в нас тоді що? Це Хогсфілд якийсь. Окей. Тоді йдемо на нозі. Інших варіантів в нас не залишилось. А, принаймні ми досить близько. Не дарма пішли на дуель. Ну ми ще тут не були, прикольно. Це той самий міст з фільму. По дорозі можна щось позбирати, напевно. Шари літають. Не дістаю до них. О, це типу цей будиночок Хагріда, я так розумію. Прикольно, а напряму можна пробігти? Я спалив козу? Да, серйозно? А ні, вона жива. Куди зі мною? Так, можна і на профстейці, ти не обов'язково йти по стежкам. Заодно можна подосліджувати типу ліс. Що тут цікавого є? Кущі. Лаванда це збирати не можна. Та, місце насправді трошки таке незрозуміло. Ну, наше тут не було. Гарне місце, але... Трошки дивно. Там когось якісь завдання для нас буде. Так, чекай. Перед тим, як до неї йти... It is good to see you, my friend. Ну, віддай, це моє. Так, ще якийсь шарф знайшли. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? Короче, переживай вона за нас, бо на нас, We did not speak типу, about it at об'явили the охоту. time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you.
Не можу I'd сказати, never ну не met можна Rookwood все всім or Harlow. розказувати. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men Що вона like хоче Rookwood зробити? and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Ну, типа, це може бути для неї небезпечно, як би не було. Rookwood and Harlow are Вона a хоче, dangerous типу, pair on помогти their нам. own, and the fact that they're working with Ranrock, well, All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. that may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Коротше, Be on вона your guard. буде дізнаватись інформацію для нас, типу, поможе нам, а потім, якщо... What's going on here? А потім нам все розкаже. Якщо не поняв. Ми тільки сюди зайшли, а тобі вже щось не то. Revelio. Коротше, як в неї буде якась інфа, то вона нам все розкаже. Поки що в неї інфи нема. Ага, ну тут. Оце ті скриньки, якими треба зарахуватися. But you should see them, Mummy. Де вони говорять? Я їх не бачу. These А, horses во він сидить. with wings. Я не знаю, оце те, що ми ходимо в чужих будинках, це... Ага, тут заповнено вже у нас. Very Добре, well, йдемо Mummy. продамо. Йдемо продамо, бачу, тут магазин недалеко. Типу, в нас вже все, інвентар повний. Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. What do you have for Давайте мені sale? на товар. What can I Хочу help you with today? продати то, що в нас є. Так, ну нам багато чого, якби не... Оце нам треба буде вдіти. Це нам не потрібно. I'll have no trouble Це selling теж this. не потрібно, а Thank воно you. займає місце, якби. Продаємо все, що для нас не несе цінності. Так, ну все. Тепер можна йти збирати там ті ящики. Ну, бо типу, Revelio. воно нам не влазить. Ага, тут взагалі закрито. От блін. Ну цей, по суті, ми... Так, можна... Давай позбираємо все остальне, а потім повдіваємо. Подивимося, що в нас є. Я ще тут щось бачу. Що тут ще один? Прям щось чорне. Revelio. Блін, застряг. Звуки. Ну в той будиночок ми не можемо попасти, оскільки ми ще не той. Не вміємо скривати ці замки. Ну, на жаль, іншим разом. Та нам потрібно типу туди. А тут щось в воді навіть є. Ого.
Так, ну давай вдінемо то, що ми знайшли з тобою цю броню. Ну, типу, не броня, а спорядження. Так. Це нове, воно буде покруче. Але візуально я б не хотів вигляд міняти. Тому можна зробити ось так. Шар там був якийсь новий. А, можна, до речі, просто знищити, якщо нам потрібне місце. Це, типу, для палочки щось? Та ти що, прикол. Нехай буде. Того я не бачу. Можна використовувати. Ну, все, вроді, приділось. Погнали далі. They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip Буде back бій your з ними? time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. Ну давай, давай, перший бій. What's happening? I'd quit now. Ох ти. Ну все, це було нескладно. Ну блін. О, це щось поскладніше може бути. I'll watch the light go out of your eyes. Ну давай, давай, давай. Ах ти чорт! Дивись. Не встиг. Вроді би всі. Ще хтось буде, давайте, ну. Я ж не проти. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Вони так зникли просто. Revelio. Ну їх було трошки малувато. Я тільки війшов в кураж. Що це за штука така? Там ще щось лежить? Почекай. Хвилинку. Це наш. Давай поговоримо. You're right. I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story. Ну, ви були не в тому місці, не той час. Не повезло Well, вам. you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher. Що в неї там за дослідження? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens Мерлін of лишив them all якісь, around the типу, area. I've приблуди taken тут. to calling them the І вона їх Trials досліджує. of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Цей синій, це такий, я розумію, був механізм якийсь. Merlin repeatedly який вона якраз mentioned it in досліджує. his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely.
Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. Ну, давай допоможемо їй. Chock full of mallow sweet with me. It's just over there by my tent. Допоможемо їй з дослідженнями. Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallow sweet. Lovely. Now, так розумієте, place сюди. the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swell, and we'll see what happens. Ой, я щось провтикав, що треба зробити. Ай-яй-яй. А, ну, я вроді би правильно тоді, виходить, стояв. Я думаю, треба ці колони наповнити. Тут великі повністю тут. Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? Accio. This is uncharted Leviosa. territory. I am curious. Incendio. Fires. Хотів наперед попробувати. Accio. Levioso. Incendio. Що цим треба зробити? Я вже ці закляття попробував. Пройти іспит типу Мерліна. Випробування. Що треба зробити? Incendio. Accio. Levioso. The flames make the pyre sink. Ага, ну я ж до того пробував запалити вогонь. Ближче. Ну є. З першого разу чомусь не спрацювало. Вийшла бесідка якась. How beautiful. What a day. I can hardly believe it. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. Коротше, в And do be майбутньому... careful out here. Now, I've got what I needed. I shall В return to майбутньому the ми будемо safety of проходити my також notes такі and випробування. Revelio. І, ну, піднімати левел. Йо, класно спакувались так. Що, я вперся в щось невидиме. Просто взяла, типу, махнула паличку і все спакувалось. Вообще топчик. Коли що в житті так не працює. Ну, вогонь мене не бере. Це точно. So Тепер ми це Nicholas, знаємо. our house ghost, is looking for you. You can find him near the Great Hall. Так, нам потрібно до сера Ніколаса. Ну, погнали. До приводу гуртожитку. Що тут нема куди? Я не маю ніякої місця телепортації? А ну блін, ну не може бути. Взагалі не можна. Ну то що так, я не хочу пішки бігти, може треба бути біля того вогню? Телепортуватися. Трошки глибоченько. Тут багато другорядних бачу завдань. Нам реально не вистачає, якщо мітли, щоб трошки рухатись. Швидше це все робити. Ну. Блін, камінь вперся. Not sure how I'd fare in a little place like this. А так, спрацює? Ні, не можна. Ой, ну пішки це буде конкретно довго бігти. Дуже багато часу губить. This could prove dangerous if I'm not careful. А тут може бути небезпечно. Тут Revelio. може якась коза напасти. Так, умічуюсь. Хату легенько вскрили.
Бачу, там щось синеньке знизу. А, там таке саме випробування. Ось прям цікаве. Ну, давай попробуємо. Все. Лежи тут. Levioso. Revelio. І що треба? Я думав, що може побіг сюди. Може все-таки його сюди, ну. От він і зник. Ні, напевно, не сюди. Revelio. Incendio. Ага, ну йди сюди тоді. Якось так, напевно, треба цей кубик підпалити. Буде у нас така загадка. О, він горить, і тепер тут є прохід. Ну, прикольно. Вже якісь загадки. Вже трішки цікавіше. І все? Це лише одна скриня. Вже потемніло. Позбираємося, що я. Я туди можна отако вверх? Якось наколдувати собі якийсь прохід. Ну, бо бігти реально довго. I know what that means. А це не Merlin знаю. trial. Давай попробуємо. Що з ним, його сюди чи вниз може тягнути? Levioso. Accio. Може його все-таки туди вниз? Він занадто, по-перше, якийсь такий великий. Взагалі рухатись не хоче. Incendio. Accio. Трішки би рухався. Хоч в якусь сторону можна? Непонятно. Давай, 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 давай. Так, головне, щоб він нас не прихлопнув. Ну, похоже, ніби має сюди бути. Ну, давай ж. Блін, він скотився вниз, і як його по-іншому? Levioso. Підняти я його в повітря не можу. Accio. Тянутись він не тянеться. Просто впусту зараз потратим час. Incendio. Жаль, но він не хоче рухатись. Попхати його не попхаєш. Може треба якось, типу, саме закляття прокачати? Можна якось його прокачати?
Непонятно. Таланти. Ну, таланти ми ще не можемо прокачувати, а і я його прокачати не можу. Ну, значить, залишимо на потім, і, скоріше всього, ми тут з тобою і зависнемо. Почнемо вже наступну серію з цього місця. Треба буде не забути, що нам треба йти в замок, забути про цей камінь і пошвидше рухатись. Так що дякую, що був разом зі мною, проходиш зі мною цю гру. До наступних зустрічей. Бувай!